Вітаю усіх, хто нас дивиться. Перерахунок пенсій – це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Володимир Івахов, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, перерахунок пенсій. З якої причини у нас, власне, відбувається цей перерахунок пенсій? Перерахунок пов'язаний з тим, що Верховною Радою України 17 вересня цього року прийнято відповідний закон, яким внесено зміни до закону України про державний бюджет на 2015 рік. Ці зміни спочатку були заплановані зробити з 1 грудня 2015 року, але знайдено можливість і прийнято відповідне рішення, і відповідно соціальні стандарти збільшено з 1 вересня 2015 року. Серед цих соціальних стандартів збільшено, зокрема, також і рівень прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, який збільшився з 949 гривень до 1074, тобто на 125 гривень. Відповідно, збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян стало причиною необхідності проведення перерахунку пенсій. Тобто перерахунок пенсій буде проводитися з вересня, з 1 вересня? З 1 вересня, так. На сьогоднішній день вже органами Пенсійного фонду такий перерахунок проведено. Фактично, за результатами перерахунку розмір пенсії збільшено більш ніж 226 тисячам наших пенсіонерів, або 77% від їх загальної чисельності. Загальна кількість пенсіонерів в Тернопільщині? 290 тисяч, ну приблизно 290 тисяч. Так. Отже, на сьогодні перерахунок проведено, виплатні відомості для забезпечення виплати, відповідно, передані до відділень Укрпошти та відділень установ уповноважених банків. Коли люди почнуть, так мовити, рахувати оці додаткові кошти до своєї пенсії? Виплата буде проводитися згідно з графіком відповідним, який не міняється, тобто з 4 по 25 жовтня. Слід сказати, що при виплаті пенсії у жовтні, значить, буде виплачено ті нараховані суми з 1 вересня. Тобто доплата за вересень буде? Тобто це буде в ці відомості включені доплата за вересень і той розмір пенсійної виплати за жовтень, який вже з урахуванням перерахунку. Тобто вже в листопаді, бо люди подумають, що в них пенсія в жовтні так різко зросла, бо і так ніби підвищена в жовтні буде, плюс, за новими перерахунками, плюс буде доплата, але в листопаді вже буде менше. В листопаді буде лише той розмір пенсії, який людина повинна... На доплату вересневу буде менше, так? За мінусом, так, за мінусом вересневої доплати, звичайно. На сьогоднішній день також вже розпочато фінансування пенсій. І профінансовано вже 33,6 мільйона з потреби, скажімо так, для того, щоб виплатити пенсіонерам всю нараховану пенсію, а також з урахуванням доплати за вересень, необхідно 469,6 мільйона гривень. Це на 66 мільйонів більше, ніж за попередній розрахунковий період, виплатний період. Тобто ми бачимо, що, звичайно, що збільшення розміру пенсії відчутне. От, відповідно, на сьогоднішній день 33,6 мільйона вже перераховано, тобто виплатні відділення Укрпошти і банків помаленьку готуються до проведення виплати, яка буде розпочата 4 числа. Отже, давайте уточнимо, бо ви загальну кількість людей назвали. Це 226 пенсіонерів, які... Майже 226 тисяч. 226 тисяч пенсіонерів, які отримають оцю доплату і в жовтні будуть мати вищу пенсію. Але уточнимо саме кому. Кому це було збільшено, цю пенсію, і кому не збільшено. Звичайно. Бо ви не всіх назвали, бо загальна кількість 290 тисяч. Так, звичайно, що в першу чергу торкнеться зміна розміру пенсійної виплати лише окремих, більшості, звичайно, що, але в першу чергу буде, це стосується перерахунку мінімального розміру пенсії, це стосується мінімальних пенсійних виплат інвалідам війни і учасникам бойових дій. Це стосується мінімальної пенсійної виплати інвалідам аварії на Чорнобильській катастрофі, мінімальної пенсії шахтарям,
Мінімальна пенсія військовослужбовцям, військовим пенсіонерам та прирівняним до них особам. Пенсія чи підвищення пенсії за особливі заслуги перед Україною. Підвищення пенсії ветеранам війни. Підвищення пенсії жертвам нацистських переслідувань. Надбавка донорам і державна соціальна допомога на догляд за інвалідом війни. Тобто збільшуються ті виплати, які напряму залежать від, чи розрахунок яких здійснюється, виходячи із розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Крім цього, збільшується величина обмеження при виплаті пенсії працюючим пенсіонерам. Тобто на сьогоднішній день, якщо розмір пенсії працюючого пенсіонера перевищує 150% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, це було 1432 гривні 50 копійок. Відповідно, за умови перевищення цієї цифри пенсіонеру обмежувався розмір пенсії до виплати, тобто виплачувалося лише 85% призначеної йому пенсії, але не менше, ніж оця цифра 1432 гривні 50 копійок. То з 1.09, з 1 вересня ця цифра, ця сума чи ця величина збільшиться до 1611 гривень. 611 гривень. 611 гривень. Так. Угу. Відповідно, ці пенсіонери, які на сьогоднішній день продовжують працювати, розмір пенсійної і їхній розмір пенсії дозволяє це зробити, відповідно, також відчують оце збільшення. Звичайно, що слід зауважити, нагадати нашим телеглядачам, що таке обмеження не застосовується до інвалідів першої і другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій і осіб, на кого поширюється частина перша статті 10 закону про статус ветеранів війни, тобто це члени сімей загиблих ветеранів війни. Також хотів би нагадати, що перерахунок пенсії не потребує абсолютно особистого чи будь-якого іншого звернення до органів пенсійного фонду. Ніяких документів не потрібно ніяких подавати. Додаткових документів не потрібно подавати. Цей перерахунок здійснюється в автоматизованому режимі, без втручання, як то кажуть, ручного там щодо проведення якихось там окремих дій. Лише можливі випадки, коли в автоматизованому режимі там декілька пенсійних справ, можливо, там не пройдуть автоматизований режим, тоді в цьому випадку треба буде вже в ручному, як то кажуть, ручного втручання чи там безпосереднього втручання спеціалістів пенсійного фонду для того, аби забезпечити перерахунок. І уточнюємо, тобто кому не перераховувалося? Не буде перераховано з 1.09, виходячи із нового розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, не буде перераховано підвищення до пенсії дітям війни, підвищення до пенсії громадянам, які зазнали необґрунтовано зазнали політичних репресій, згодом були реабілітовані, і членів сімей, які були виселені разом з ними. І також додаткові пенсії за шкоду заподіяну здоров'ю і компенсаційні виплати за втрату годувальника відповідно до закону про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Чому не буде перераховано ці виплати? Тому що їхній розмір встановлений у фіксованій сумі рішеннями Кабінету міністрів, тобто постановами, затверджено постановами Кабінету міністрів. Для того, аби їх змінити, знову ж таки, необхідне рішення Кабінету міністрів, тобто внесення змін до цієї постанови або прийняття інших постанов. І вже після цього можна буде говорити про збільшення виплати. Наприклад, дітям війни ця виплата становить 66 гривень 43 копійки, тобто і до підвищення прожиткового мінімуму, і після підвищення вона буде в одному і тому ж самому розмірі. Щодо безпосередніх, як то кажуть, щоб кожен телеглядач і кожен пенсіонер мав змогу ознайомитися з можливими варіантами перерахунку, кого це в більшій мірі стосується, кого в меншій мірі стосується, значить, нами підготовлено і передано до наших обласних друкованих засобів масової інформації матеріали з конкретними прикладами, і вже найближчим часом, там і цього тижня, і наступного тижня планується до виходу, до опублікування оці матеріали, і, в принципі, кожен пенсіонер може подивитися, почитати і знайти себе серед тих прикладів,
які будуть надані. Тобто людина може, зможе перевірити, чи йому правильно, чи неправильно нарахували оце збільшення. Ну, ну давайте, можливо, якийсь орієнтир от зараз скажемо все ж таки, тобто, якщо можна, тобто, наскільки так, там зростає от, ну, найперше і в найбільшій мірі це буде стосуватися тих людей, тих пенсіонерів, які отримують пенсію в мінімальному все ж таки розмірі. Тому що зростає якби прожитковий мінімум для непрацездатних громадян, а розмір, мінімальний розмір пенсії не може бути меншим, ніж оцей прожитковий мінімум для цієї категорії громадян. Тобто таким називаємо чином, мінімальний розмір зараз пенсії? Був 949 гривень. 949 гривень, ми вже говорили цю так, суму. А стає 1074. 1074. Так. Відповідно, громадяни, які мають необхідний стаж, встановлений законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, значить, цей необхідний стаж складає для пенсіонерів, які вийшли на пенсію до 1 жовтня 2011 року, для жінок 20 років, для чоловіків 25, для тих, які вийшли після 1 жовтня на пенсію після 1 жовтня 2011 року, цей необхідний стаж складає для жінок 30, для чоловіків 35 років, то у випадку, якщо вони отримували пенсію в мінімальному розмірі, їм їхній розмір пенсії зросте на 125 гривень, тобто буде становити 1070, не менше як 1074 гривень. І іншим теж зростає на тих 125 Ні, гривень? Тобто враховується яка сума, яку вони суму отримували? Звичайно, що зростає лише мінімальний розмір пенсії напряму. А також ті виплати, які залежать від величини прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Скажімо, якщо людина отримує пенсію в більшому, ніж мінімальний розмірі, але має напрацьовано багато трудового стажу, чи цей напрацьований страховий стаж вищий від оцього мінімального, який я казав, там 30 для жінок і 35 для чоловіків, відповідно до основного розміру пенсії їм нараховується, до розміру пенсії їм нараховується доплата за понаднормативний стаж. Ця доплата визначається, залежить в процентному відношенні, визначається від призначеного розміру пенсії, але не більше, ніж мінімальний розмір пенсії. Тобто, якщо людина, наприклад, жінка, напрацювала 33 роки стажу і вийшла на пенсію після 1 жовтня 2011 року, відповідно, до розміру пенсії їй буде нарахована доплата в розмірі 3% від призначеної пенсії або не більше як 3% від прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних громадян. От, то в такому випадку, якщо до перерахунку оцих 3% ми визначали від 949 гривень, то сьогодні ми будемо з 1 вересня визначати цих 3% від 1074 гривень. От. Ну і як я вже казав, що в обов'язковому порядку будуть збільшені оці надбавки, які визначаються і залежать від величини саме прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Те, що для громадян, які не мають необхідного стажу, оце, що я казав, значить 20 для жінок і 25 для чоловіків до 1 жовтня 2011 і 30 для жінок, 35 для чоловіків, які вийшли на пенсію після 1 жовтня. Тобто, якщо їхній напрацьований стаж буде менший від цієї величини, то вони, то державна та якби соціальна допомога їм буде нараховуватися не до мінімальної пенсії, не до 1074, а залишиться на рівні 949 гривень. Зрозуміло. Тільки у випадку, якщо ці особи будуть, ну, є інвалідами першої або другої групи, то їм також буде нараховуватися тобто, державна адресна допомога до 1074. Тобто уточнюємо, щоб якщо є, значить, категорія людей, які не мають достатнього стажу, так, згідно вимог, то їхня пенсія не зросте до 1074. Так, вона залишиться, на рівні, на рівні 949 гривень. Так. Для того, щоб вони зорієнтувалися. Так. Гаразд. Грошей вистачить, наскільки я розумію. 469 мільйонів має бути. Скажіть, а яка частка, ну, власне, цієї суми забезпечує сама Тернопільщина? Зараз я хвилечку візьму. Можна в відсотках, не обов'язково. Так, звичайно. Ну, дивіться, за минулий місяць відсоток самозабезпечення Тернопільської області складав 48%. Тобто, ну, зважаючи на те, що, на жаль,
промисловий потенціал Тернопільської області не є достатнім для того, аби 100% собі забезпечити себе необхідними коштами для виплати пенсії, тому ми дотуємося з коштів пенсійного фонду, з того загального кошика, для того, аби забезпечити необхідну суму грошей, суму коштів для виплати нашим пенсіонерам. Гаразд, дякую вам за інформацію, за роз'яснення. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові. До побачення.